Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Журналісти Суспільного отримали відповідь від поліції на інформаційний запит стосовно стану церкви Олександра Невського. У Миколаєві встановили намети, в яких працівники Департаменту соціального захисту населення проводять роз'яснювальну роботу щодо оформлення субсидій. Як відпочивають діти, які приїхали з Ічні до Миколаєва на двотижневу реабілітацію та оздоровлення? Далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. Поліцейські відповіли на наш інформаційний запит стосовно стану церкви Олександра Невського. Заяви щодо археологічних розкопок правоохоронці не отримували, але розпочали інше кримінальне провадження проти колишнього настоятеля храму Тараса Глубіша за самоуправство. Ірина Томанюк, 16 років, є парафіянкою церкви Олександра Невського. Власноруч допомагала відновлювати храм. Жінка каже, колишній настоятель Тарас Глубіш в останні роки змінив підхід до богослужіння. Тоді, коли він почав їздити на Афон, на Афоні він, значить, підпав під вплив Афонського монастиря, і вони його таке, я так поняла, закодували на свою сторону, прихильнули, і він, не знаю, як в них там відбувалось, але він почав оці всі ідеї виносити на, виходить, на наш прихід. І поступово-поступово, значить, він не так, щоб це гласно зробив, він по одному настраював людей, особисто мене він теж відізвав, був одного разу і сказав, що він мою дитину хрестив неправильно, і переконував мене, щоб перехрестити його. Парафіяни звернулися до управління культури та написали заяву у поліцію. Більша частина громади прийшла до нас як до органу, який здійснює реєстрацію статуту, да, з тим, щоб ми внесли зміни до нього і прийняли, зареєстрували нову редакцію цього статуту. Як наслідок, громада залишилася у складі Миколаївської єпархії Української православної церкви Київський патріархат, і наразі там, наскільки нам відомо, регулярно здійснює богослужіння. Призначили нового священника, який приїхав на місце, хотів проводити далі служби, але протоієрей забрав речі, які там знаходились, і виникло спірне питання щодо того, хто має проводити там служби і яка паства буде туди приходити. Наразі проводиться досудове розслідування, розпочато кримінальне провадження за статтею 365, це самоправство, і наразі опитуються свідки і встановлюються всі обставини подій. Зараз Тараса Глубіша відлучили від української єпархії. Частина парафіян пішла слідом за ним. Серед них Ганна Терновська. Жінка каже, їх просто вигнали. Мені так образливо. Проходило сюди стільки років. Зараз доводиться блукати знову. Як розпочинала я, так би мовити, з нуля. І знову прийшла розпочинати з нуля. Так і кажу отцю Тарасу. З нуля почали і піднялись. Сподіваємось, що і цього разу ми підіймемося. Все-таки на все воля Божа, щоб ми так вибрались, щоб правда знайшлась. Колишній настоятель Тарас Глубіш каже, не приховував зміну церкви і вже давно намагається зареєструвати свою релігійну громаду. Наша громада продовжує далі функціонувати. Наша громада не збирається ніде розпадатися. І ті чутки, я хочу розвіяти, які були там нашими опонентами, якби спрямовані на те, що я виїжджаю з Миколаєва, що я вже залишив громаду і так далі, це є все неправда. Я після тих всіх захоплень, я просто на недільку від'їхав трошки відпочити, тому що півтора роки, не рік, верніше, в такому дуже напруженні було. Далі ми будемо в Миколаєві перебувати, наші подальші дії, ми будемо далі подавати документи на реєстрацію, будемо добиватися вже через суд, для того, щоб нашу громаду все ж таки зареєстрували, бо ми маємо на це законне право по нашому закону України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Статтею 356 Кримінального кодексу України за самоуправство передбачається покарання у вигляді штрафу розміром 850 гривень або арештом терміном на 3 місяці або виправними роботами строком до 2 років. І до інших подій. У Миколаєві почали функціонувати намети, у яких працівники Департаменту соціального захисту населення надають інформацію про зміни щодо оформлення та отримання субсидій.
Ріг вулиці Бузника та проспекту Центрального. Тут розмістили консультаційний намет в Заводському районі. Два представника соціальних служб відповідають на питання перехожих, яких цікавить порядок оформлення субсидій. Багато факторів впливають на рішення про призначення чи не призначення субсидій. Основне питання – це дійсно склад сім'ї. Люди, особи, які зареєстровані, які працюють, які не працюють, які доходи враховуються. Також питання того, що зареєстровані члени сім'ї не отримують доходи на території України. І інші питання, які дуже широке коло. Спілкування у такому форматі несе тільки консультативний характер. Я працюю і пенсіонер. Я працюю і пенсіонер. Кажуть, що начебто не передбачена субсидія, якщо пенсіонери працюю. І хочу дізнатися, правда це чи ні. Ось звернувся, кажуть, що можна і субсидію отримувати, і пенсію. Що говорять, що можна, говорить, і субсидію отримати, і пенсію. Такі намети встановили у кожному районі міста, а також у віддалених, таких як Матвіївка та Тернівка. Ну, ми такі палатки виставляємо на протязі тижня, 7-10 днів. Потім, я думаю, що немає сенсу їх виставляти, тому що вже субсидії будуть нараховані. І, по-перше, це вже зараз вже жителі Миколаєва отримують і листочки розрахунків звідси, да, де будуть теж там написано, яка субсидія кому, як нарахована. І це теж, думаю, знімить питання для жителів Миколаєва. Місця розташування наметів обирали за принципом більшої прохідності людей, тому до 10 листопада, останнього дня їх функціонування, їх місце положення може змінюватись. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у мешканців сусідніх будинків виник конфлікт через розміщення сміттєвих баків. У нас є документ. Его нужно оспорить. Оспорьте его, пожалуйста. Ну, значит, он действительно документ. На сегодняшний день. Это не наш документ, это документ администрации. И он должен быть оспорен. Либо он действительно, либо он не действительно. По-человечески. Разграничение. Нет, по-человечески. Заливаем и делаем нормальную защиту. Хорошо, сейчас мы работаем по-человечески или по закону. Давайте определяться. По санитарным нормам. Голова ОСББ «Мирний плюс» Сергій Сергієнко розповідає, у 2016 році, коли створювали об'єднання співвласників, отримали схему прибудинкової території. Цей майданчик був розташований там близько 30 років після того, як закрили мусоропроводні канали у всіх наших будинках. І той майданчик там стояв, розташований, всіх все влаштовував. Ця схема була узгоджена на момент передачі будинку на баланс ОСББ в 16-му році. Якщо ви бачите, тут в 17-му році було узгоджено з одним з спеціалістів адміністрації, що на цьому місці має бути розташований контейнерний майданчик для вивозу ТВП. Адміністрацією району було прийнято рішення облаштувати поруч майданчик для сміттєвих баків будинків, у яких немає ОСББ. Роботи почали. Мешканці одного з будинків поскаржились на розташування – занадто близько до будинку. А представниця адміністрації Інгульського району Гаяне Арутюнова запевняє, схема, яку має голова ОСББ, недійсна. Договор є, додаток є. Тут рисується схема. У голови ОСББ цього договору немає. У нього непонятна, яка бумажка. Ми пропонуємо здвинути згідно правил благоустрою. Лише тільки на умовах правила, тільки користуючись правилам благоустрою. Правила благоустрою наголошують на те, що прилегла територія вважається по фасаду, ось фасад і санітарний розрив береться, а там теж по довжині до 25 метрів. Ну ось довжина їхня, вони вже вийшли в бік. Разом із представниками адміністрації мешканці будинків виміряли метраж до майданчику для сміття. Рішення так і не прийняли. Мешканці ОСББ «Мирний плюс» оголосили загальні збори, аби визначитись, куди пересунути майданчик, який вже почали робити. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському зоопарку провели екскурсію для дітей з міста Ічня, які 21 жовтня приїхали до Миколаєва на двотижневу реабілітацію та оздоровлення. Екскурсія розпочалася о 13:30.
Тетяна Селюх приїхала до Миколаєва з 4-річною донькою Ярославою. Згадує день, коли сталися вибухи. Ми спочатку тікали самі своїм ходом, хто як міг. Коли були машини, це в автомобілі було, звичайно, легше це зробити. Але було, що люди просто пішком бігли, брали дітей, забирали і просто йшли. На велосипедах, навіть на тачках яких-небудь, але як-небудь. Потім вже був підвіз, що іменно масово вивозили. Жінка говорить, що до Миколаєва приїхала вперше і в зоопарку раніше не були. Я хочу мішку. Ой, мішку. Я люблю мішок. От мішок і побачимо, так? Да? Марина Копил сьогодні виступає у ролі координатора групи. Жінка приїхала до Миколаєва зі своїм молодшим сином Юрієм. Розповідає про зміни сина за час реабілітації. Розумієте? Переживши ті страшні події, в них зараз реакція на кожне різне. Якщо такий хлопок або кидок, то вони по-різному. Хто кидається, хто плаче. Ну, от зараз він більш-менш, він раніше не міг від мене відійти, він, щоб я постійно... А зараз він вже, бачите, гуляє, бігає з дітьми, вже більш якось, яке російське слово, розкріпостівся. У Тетяни Залозної троє дітей. У Миколаєві з наймолодшим сином Артемом. Згадує, як евакуювалися сім'єю в момент вибухів. Ночі почули, як воно стріляє, в окно подивилися, йдуть взриви, воно красне серед ночі, це було десь хвилин 20 чи 30, 4 ранку. Подивилися, спочатку не дуже ще бахкало, потім почались великі взриви в машину, побудили дітей, повдягали, пособирали речі швиденько і тікали. Разом з сином спостерігають за сибірським козерогом. Написано, що козирів сибірський. А воно що ти плигають? Сплигають вони з висоти, вони в горах живуть, по горах стрибають. Їм тут зробили такі гори з камнів, і вони тут живуть. В зоопарку, мама. Щоб всі дітки приходили на них дивилися. Мамо, треба їхати до них. Треба їхати до них і на них дивитися. Нагадаємо, 18 жовтня від Чернігівської облдержадміністрації звернулися, щоб Миколаївська область прийняла дітей на реабілітацію. До Миколаєва приїхали 33 дитини і 27 матерів. Проїзд з Ічні до міста Миколаєва сплатила Чернігівська облдержадміністрація. Проживання, харчування та культурно-розважальні заходи у Миколаєві забезпечила Миколаївська облдержадміністрація. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Луцьку розпочався відновлений всеукраїнський фестиваль-конкурс авторської пісні та співаної поезії «Оберіг-2018». На сцені Луцького палацу культури випробовують свої сили 40 співаків і музичних колективів з багатьох областей держави і з Миколаївщини, зокрема. Кращих оберуть завтра, а сьогодні конкурсанти на репетиції знайомилися з луцькою сценою. За лаштунками побували наші колеги з Луцька. Донецького Слов'янська до Луцька на фестиваль «Оберіг» приїхав гурт «Міміка». Лідер колективу Олександр розповідає, участь у Волинському конкурсі бере вдруге. Хлопці виконують авторські пісні. Саме вони, зі слів музиканта, дозволяють самовиразитись. Це творчий процес, як кажуть, карт-бланш повністю на аранжування, на поведінку. Кожен що своє додає, щоб це не було моє авторська пісня, от я вийшов і ви грайте так, як я хочу. Ні, то кожен він вносить свою думку, там бас-гітара, свою якусь партію соло, що своє додумаю. Кожен тут, це під час репетиції йде не тільки музика, і спілкування, хто щось ми створюємо, таке дійство. Учасник колективу В'ячеслав каже, у побуті розмовляє російською. Українську пісню любить по-особливому. Я вважаю, що в ній багато духовності. А це на сцені студенти Волинського коледжу культури і мистецтв гурт «Пророк». На «Оберезі» були минулого року, дуже нам тут сподобалось, але думаємо, що цього року буде кращий результат, що ми минулого року третє місце зайняли. Але тут така атмосфера класна. Сьогодні ми взяли Ліни Костенко, авторська музика, але на її слова. А так взагалом граємо свій репертуар. Фестиваль-конкурс «Оберіг» об'єднав і молодих виконавців, і музикантів з досвідом. Віктор Коваленко представляє Миколаївщину. Каже, участь у конкурсі бере вперше. Миру вам! Любові
мене якби такий синтез. Один вірш «Степ України» – це на слова Галини Гави і, власне, спільні слова, музика моя. А друга пісня фестивальна, яку ви щойно чули, то це і слова, і музика мої. Ось. І, ну, як то кажеться, хочеться достойно представити Миколаївщину. На репетиції випробовує себе лучанин Микола Іщук. Розповідає, співає з дитинства. Пише музику до віршів різних поетів. Я вже вдруге беру. Минулому році я також брав. Ну, як кажуть, по вусах текло, но в рот не попало. Ну, але разом з тим себе показав, людей побачив. І то було дуже мені приємно. Вперше фестиваль «Оберіг» у Луцьку відбувся у 1989-му, розповів член журі Віталій Клімчук. Довгий час його не проводили, а 2017-го відновили. Цього року у творчих змаганнях зголосилися взяти участь понад 40 конкурсантів. Музиканти приїхали з різних куточків України. Потреба не відпала в тому плані, що багато молодих виконавців, авторів своїх пісень, вони як були ще за часів кобзарства нашої України, так вони залишилися і до цього часу. Тобто це не повторення історії, це продовження історії. І для того, щоб їх почути, треба надати їм таку можливість через засоби масової інформації, організовуючи такі от форуми мистецькі. Фестиваль «Оберіг» триває під гаслом «Без цензури, без халтури». Завтра журі обере кращих, а в суботу на сцені Луцького палацу культури відбудеться гала-концерт і нагородження переможців. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.